пояснюю ситуацію коротко. Значить, настався виступ, неприємний виступ, бо там у нас було два виступи. Ми співали на кварталі «Несе Галя воду», «Очей то кінь стоїть» і «Розпрягайте, хлопці, коней». Там був жартівливий номер з Юрієм Ткачем. Він там виконував роль якби артист, який підвипив ніби на сцені, і там себе веде так, як випивша людина. Перший номер був, перший виступ. І режисура концерту запропонувала ще один номер, показали текст. Вони сказали, що ми взяли це з інтернету, бо воно гуляє, говориться зараз оця дуже тема. А ви, каже, розумієте, ми стібаємося над, ну, над любою ситуацією, над політиками, починаючи від теперішнього президента, і в тому числі і інших політиків. Ну, якщо ви знаєте цю програму, так. Так, вони мене переконали, ну ми так і люди сміються, та, ну зараз обговорюють цю тему, кажу, ну розумієте, тут річ непристойна, оце людини сталася трагедія. Це я приймав рішення. Я розумів, що, мабуть, не треба цього робити. Десь мене якось переконали. Я ще раз щиро кажу, що цей мій поступок, він не етичний стосовно пані Валерії, ось. Є неправильне рішення прийняв того, щоб там колектив був, зокрема в цій пісні. Ну, рішення, а як це, власне, було організовано? Вам зателефонували, з вами зустрілися? Та, ну, на нас завжди виходять там, от можете там виступити, можете там. Звичайно, це вже озвучується, ми підписали договір, бо було зовсім пристойний наш репертуар, ми співали там «Несе Галя воду», ми співали там «Очей то кінь стоїть», це зразу може подивитись цей виступ з Юрієм Ткачем. І потім режисер ще запросив, і нам треба ще один, але такий стьоп політичний, бо ми це робимо, і так все це будемо робити. Буде співати Євгеній Кошовий. Він записав, вони привезли пісню, вже готову, записану Євгенієм повністю. Бо він співає повністю весь текст. А ми просимо, тут нам треба, щоб хор підспівав, ну от, я кажу, ну дивіться, тут, по-перше, ну, ну не естетично, не етично. Потім тут хлопці, ну а що вони, я, це жіноча пісня народна, вони співаються там в обрядах всюди, по весіллях, ну обрядова. І кажу, тут такий просто, ну ясно, що це стьоп, бо ви так працюєте, ви по-іншому, ваша програма існує, тільки таким чином. Ну от, ми і так це будемо робити, підтримайте, тут нічого такого немає. Це ж з інтернету текст, люди це все обговорюють, хтось висміює, хтось жаліє. Ну, зрештою, мені теж шкода, що це історія. Текст, текст ви бачили попередньо. Так, я текст бачив, кажу, ну давайте тут змінимо щось, ну це ж речі якісь непристойні, яка там шашлик, які там. Ну добре, всі розмовляють, що там ніби хтось чиєї звини, що це не просто так. Одні кажуть, що це вона ніби так зробила, другі кажуть, що це зробили з певної іншої сторони, щоб її тут почати над нею. Це політика далека. Ну навіть, ну власне так, я з вами поїду, це політика, але хор з такою історією. Так. І був використаний, ну, насміло я скажу, що удар ви зараз на себе весь приймаєте. А це так і було, колектив тут ні до чого. Ну колектив, вони морально теж не готові були. А хтось відмовлявся, можливо, казав, ні, я не буду брати. Ну відмовляю, кажу, давайте, я кажу, ну хто не хоче, не співайте. Можливо, люди подумали, що я там буду потім косо дивитись на когось, тому... Авторитет. Я сказав, хлопці співати не будуть. Це я першу чергу кажу, тут хлопців просто не... Навіть... Вони жартувати так не вміють, це не в їхньому амплуа. Кажу, ще жіноча група. Ні, текст дередувати не буде, бо ми вже записали. Женя вже зробив фонограму своїм голосом. Ось, і більше нічого робити не будемо. Але я не хочу казати, я десь внутрішньо подумав, ну, от скажи, зараз ти не будеш, а потім... Що таке зараз квартал? Це люди, які мають доступ до... практично всіх аккаунтів, до ресурсів. Ну, до... і безпосередньо колишній і безпосередньо, керівник, то, та, це президент та. України. Тим більше, ми кажемо, вони самі кажуть, ми навіть на цій програмі президента будемо стібати, ви побачите, і це так було дійсно. А вже сталося, як сталося. Та, на жаль, що ще раз, користуючись вашим каналом, хочу вибачення попросити у пані Валерії особисто як людина.
непристойна ситуація. Ну і з другої сторони, тут люди починають, що от це держава ганьбить. Там антидержавно, я не в цьому відношенні я не відчув, що це щось антидержавне. От. Ну, зараз хтось хоче на цьому зробити певну історію. Я не знаю, чи потрібно це показувати, але прошу, щоб не думали, що я брешу. Ну, ось, не чули. Вам СМС шлють? Так, я покажу СМС-ку буквально і все. Хата палатиме. Ось такий. Ось така. Але я дуже такий погрозливий. Я не хочу показувати, бо там є і телефони. Я ж кажу, я не знаю, яке рішення прийму, чи я буду налажувати, але колектив повинен робити ту роботу, яку він робив. Колектив завжди виконував таку місію державницьку. Всі інші і різні часи, навіть в часи радянської, ідеологія використовувала цей колектив завжди як ідеологічний колектив. І зараз, якщо там хтось не знає, то ми не один раз, от якраз це були винятки, коли державні структури нас перевіряли, чого ви давали концерт на Донбасі без оплати? Я кажу, а як ви собі це бачите? Нам допомогли туди приїхати, виступити перед безпосередньо військовими. Як ви бачите, кажу, кого гроші просити за це? А це ж наше завдання, в принципі. Хоча, згідно закону, знаєте, буквоїдства, то колектив не має права ніде безплатно виступати. Якщо всі хочуть когось просто жертву, то це я винуватий в цьому. Ви принесете себе в жертву? А не колектив. Ну, не колектив. Хтось повинен брати на себе відповідальність. Так, і ця відповідальність має бути моя. Я вам дуже дякую. Якщо міністр прийме рішення, я не розмовляв ще з міністром, я думаю, що я повинен його вислухати. І якщо він скаже піти, я, звичайно, можу піти. Я не можу зараз сказати ось прямо тут, як я прийму рішення. Я теж людина, я теж з певним переживанням. І те, що це зроблено з моєї сторони, неправильно. Це однозначно. Звичайно, мені, як людині, хочеться, щоб у мене було все добре. Все буде добре. Але інколи за поступки треба свої відповідати. Ще раз вам дякую. Не інколи, зараз. Щасливо вам.